Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Художники у війну створюють роботи, які надихають інших. І сьогодні до нашої студії ми запросили художницю. Це Тетяна Шипова-Надточий, яка знає, що потрібно для того, щоб людям трошки стало легше, щоб вони отримали ту арт-терапію, яка нам усім зараз стане не на заваді, а допоможе. І ми зможемо подивитись, насолодитись роботами і дізнатися, що вас може надихати, пані Тетяно, і як ви ще і даєте можливість іншим, дивлячись на вас, створювати прекрасні роботи. Добрий день, пані Тетяно. Дякуємо, що прийшли. Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватись. Добрий день, Юлічка. Я дякую, що ви мене запросили на цю передачу. З часу попередніх відвідин вас в мене дещо змінилося в моїй творчості. В попередньому відрізку часу я якось займалась самотерапією, я намагалась себе заспокоїти, то зараз у мене якась такі зміни відбулися, що мені вже не хочеться думати, що там, як там зі мною, я вже як-ото йду, уже куди мені хочеться, роблю те, що мені хочеться, і як мені хочеться. І мені оця рішучість, яка в мене виникла зовсім не так давно, вона мені подобається саме в мистецтві, саме в цьому вираженні мистецькими засобами. Так, наприклад, як почалася наша війна, я зовсім перестала малювати олією. Це було якось, не було такого прагнення, не було настрою, не було навіть економічно, це було складно для мене, тому що все у нас змінилось, і з економікою те ж саме. Тому я, щоб не втратити зовсім оце своє прагнення малювати, малювала акварелью, виходила завжди на якісь пленери сама, відшукувала місця десь в місті, десь в секторі вчасному, де я там часто буваю. Але одного разу мене одна подруга запросила до себе на підприємство з дивною пропозицією. У неї була картина якогось художника, на якій було зображено Крим і десь в районі Севастополя, оця бухта. Там були кораблі, моряки, там шлюпки і таке інше, але був якийсь на кораблі незрозумілий флаг. Він був триколор, але не російський. Він виглядав як російський, але там було трошки не таке послідовність оцих полосок. І вона мене попросила, каже, ти можеш оцей флаг намалювати як український? Перемалювати його. Я цю картину залишу у себе, вона мені дуже подобається. Я говорю, та запросто. Я взяла щось необхідне, там жовту-синю, це тюбики краски, мастихін, розчинник, і поїхала до неї. Вона мені виділила кабінет, така кімната, де нікого не було, і залишила мене в спокої. Каже, працюй, я не буду тобі заважати. І ось я, як я відкрила оці фарби, оці тюбики, понюхала оце олію, запах цієї олійної фарби, оцей розчинників, як я пошкрябала цим мастихіном по полотну, у мене щось внутрі, як оце щось як вискочило, як виплигнуло. Мені так захотілося повернутися до цього дійства, що я коли повернулася після цієї реставрації флагів прапора, він дійсно вийшов гарний. І головне, що український. Так, і український, і клієнт був задоволений. Я повернулася додому, і перше, що я захотіла щось малювати таке олійне, і з тим, що у мене не було холстів,
оце не було личних і купувати вже ніколи було. І я як подивилась, що в мене достатньо робіт моїх начальних, тих, які я починала самостійно щось там малювати, самостійно. І вони так залишились, вони не туди, не сюди, і вже десь повисіли, десь щось це. І в мене таке якесь, як така хвиля, що це нове, що це нове. Я позамальовувала білим оці старі картини і на них зверху почала з червоного кольору. Оце ваша та робота? Оце перше оці перці. Ну, літом ми ж всі ж заготовки якісь і так взагалі. І я оце, як була на кухні, я їх порізала. І я не змогла, я їх сфотографувала і думаю, це вже матеріал для малювання. І оці перці, Боже, я їх малювала ніч із таким задоволенням, потім... Вони вийшли у вас дуже смачні, так. Соковиті, яскраві, такі от кольорові. Це роботи олійними фарбами зроблені, так? Да. Але на чорному, на такому, на темному? Ну так, да, це ж контраст. Контраст, він завжди в собі має якусь певну енергію несе. Тому, мабуть, оце у мене не зря я сказала, що робити те, що я хочу, як я хочу, і ніхто мене не зупинить. Це точно, я пані Тетяно, розумію, те, що вас зупинить, воно може, може якісь такі, у нас повно вчителів таких, які можуть щось там написати або якось сказати. Бо це щоб образити вас? Ну, ні, я не думаю, щоб образити. Це не завжди мета образити, це самовпевнитись в собі. Ну, люди так... Як, за рахунок інших? За рахунок інших. Я до цього нормально відношусь, тому що я вже такі ходи вже бачила не раз, і я навчилась на них відповідати. Тому я не зовсім не було якоїсь боязні, можна так чи не можна, правильно, неправильно. Я розуміла, що якщо я беру оце олію цим мастихіном і починаю, як оце шаблюкає, розмазувати і творити, що я хочу, мені, от як ото, мені все одно, де в тебе ця бютейка. Пані Тетяно, я хочу сказати вам, що от дивишся на роботи на ваші, особливо мені дуже подобаються ці яскраві, коли ви бачите щось таке і бачите перець, наприклад, чи ті чобітки, які стоять на червоному тлі. Я не знаю, як от художники виставляють собі, але мені здається, що у вас все само собою виходить. От нарізали і намалювали. І захотілося це зробити. Так, полізла в шафу, вони мені під руку попались оці мої чобітки, які я вже не дуже часто, мабуть, вже і не одіну. І я зразу зрозуміла, що це зелений, він мене притягує, і в мене таке яскраве червоне плаття. Я одразу стала його шукати, витащила, зробила от це собі таку постановку, направила світло. І десь буквально за вечір я сіла і з таким настроєм це вилила. Так, ви знаєте, пані Тетяно, коли дивишся на художників, як вони виставляють, як вони там академічно підходять до виконання своїх робіт, це одна справа. А коли ви цим живете і ви бачите, що отут є вже поруч робота, і її треба терміново малювати вже тоді, коли хочеться. Оце, мені здається, та жага до справжнього мистецтва. Це те, що ви передаєте тут і одразу. І я пам'ятаю, як ви розповідали, що йшли через двір сусідський, побачили там звичайні квіти, які, можливо, хтось і не помітив би. І ви зробили з них таку, справді дуже гарну роботу, яскраву. І саме підбір кольорів – це те, що дає нам можливість до сприйняття. Якщо вони яскраві, якщо в них є енергія, то це значить, що художник, мабуть, зробив те, що він повинен був зробити. Ну, згодна з цим. Або ще інший приклад. Я товаришую з багатьма художниками.
які і у вас були на передачі, ось Валентин Назаренко, і художник, бачення художника, це воно відрізняється, як ви правильно сказали, від бачення другої людини. І ось Валентин виставляв у себе фотографію міста, він їде додому на лівий берег і часто робить оці фото. І я побачила, він виклав фото «Місто після дощу». І я зрозуміла, що я не можу це місто, оце місце за пасажем, оцей ріг вулиці Шершовий вниз. Але після дощу ці вогники, і воно так яскраво виглядало, що я йому написала, можна я візьму це фото як референс для малювання. Він згодився, і я одержала таку ж саму насолоду від малювання. Саме для кого це мокре місце, мокре місто, калюжі, якийсь холод. А для мене це був я другими очима. Пані Тетяно, ви ж не художниця за фахом, так? Ні. Ви сама вирішили малювати, взяли пензлик, взяли фарби і почали це робити. Да, і у вас виходять ось такі роботи. І ви вже їх відправляєте на виставки. Так. Ви берете участь на рівні з іншими художниками, отак як вони, так і ви. Це вже продана робота, просто її не забрала. Пані Тетяно, я хочу вам сказати, що це великий успіх для будь-якої людини, для художників великий успіх. А от як ви це зробили у досить такому зрілому вже віці, взяли все те, що хотіли в житті? Я просто не боюсь. Я зрозуміла, що оце побоювання, розмірковування, вже, а куди далі ще? І таке вже я всі свої, виконала всі свої, Долгов, всі свої, те, що потрібно було, діти, там, все, робота. Я тепер можна була собі присвятити життя. Так, і оцей кусок часу я вирішила присвятити собі і жити так, як я хочу, так, як я це бачу. Пані Тетяно, я покажу ці роботи, які є у вас. Ось такі, це ромашки, так, галявина з ромашками і така модель. Це ню, да, це я хожу на замальовки ню теж до художників, до професійного художника Михайло Новак. І я намагаюсь те, що ми там малюємо, потім втілити в якусь роботу таку вже творчу. В моєму житті була така подія, коли я пішла збирати лікарську цю ромашку. Її було так багато, такі були просто зарослі. І я так її збирала, що врешті-решт я вирішила позагорати отак. І оце в мене робота, якась вона така полу... Напів. І я довго мріяла намалювати, але щось таке, може воно ще буде я малювати. Оце рибки отак. Це ми були на пленері в Річпорту з художниками, і там же багато рибалок. Це недавно, так? Восени. І там багато рибалок приїхало, і ось наші друзі приїхали, і хлопець так швидко наловив оцих краснопірок і цього підлящика. Але вони такі, мабуть, рибаки серйозні, що для них цей вилов був такий мілкий. І вони вирішили мені подарувати. І я після пленеру я приїхала з оцим кульочком з рибою. І теж його поклала на стіл. І вийшло. Пані Тетяно, як продовження у цієї серії. Бо... Взуття. Знаєте, я просто завжди дивувалася вашому вмінню передати колір, форму і фактуру. І, мабуть, ніде так не вчать, як ви це бачите. У вас настільки величезний спектр поєднання фарб, що може позаздрити будь-який художник. Ви це бачите, ви це воно зразу таке викладаєте. Воно таке було взуття, чого я і звернулася. До нього десь відкопала. Попала теж у своїх там уже в старих залишках. І це як воно йде, як серія взуття, вона ще має продовжуватись. А це щуки, вони отак мордами вниз. Вони отак треба. Це теж із тої
та історія, коли, побачивши десь фото в Фейсбуці, ти хворієш цим фото і розумієш, що поки ти не намалюєш цього, ти не заспокоїшся. І ось фото... Пані Тетяно, знаєте, вийшло в картину. В чому, розкажіть, будь ласка, для інших людей, які теж, можливо, все життя мріяли малювати, бачили, як це гарно виходить у інших, але самі не могли цього зробити. Який секрет, ваш секрет? Можливо, в чомусь є та ваша сила, яка допомагає вам, не зважаючи ні на що, творити? Ну так, це, перш за все, це сміливість. І... Так, так, будь ласка. І ті люди, які в житті чогось побоювались, якщо вони вирішать щось намалювати, вони зустрінуться зі своїми цими страхами. І поки він не переступить через оцей страх, нічого не буде. Але це в цьому є зміст оцей арт-терапії, що ти себе тренуєш, свої якості, особисті якості, от через от такі заняття. Ти берешся за те, чого не знаєш, чого, про що не... Ну, я не вчилась в художній школі. У мене донька вчилась, я так глазом туди дивилась, але щоб якісь там знання, ні. І я беру, роблю так, як я це бачу, не боюсь, ну і десь на швидку хватаю оці щось корисне, завжди спілкуючись або з художником, або ще з якоюсь творчою людиною, я завжди щось одержую. Ну, це обмін. Я думаю, що також і я щось даю цікаві якісь роздуми, якусь для роздумів, якусь їду. Ви знаєте, пані Тетяно, насправді, коли людина бере від життя те, що їй хочеться, і вона намагається йти, незважаючи ні на що, вперед, вона, звісно, зіштовхується зі труднощами, так. Але ті труднощі її не лякають. І ось так, як ви, можна взяти фарби, можна взяти пензлики і просто настільки хотіти це зробити, що вже нічого вам не завадить. Так, можна не зразу. Це ж я не зразу, це років 6-7 вже, як я перший раз взяла і намалювала щось. Але я розуміла, що це дитяча робота, ну, вона мені була дуже дорога. Ця дитяча моя перша робота. І потім потихеньку, кожні вихідні я цим займалася там 2-3 години десь, може більше, може менше, але не кидала. І отак, таким чином якось рухалась і продовжую це робити. Пані Тетяно, я бажаю вам не втрачати цього натхнення, далі продовжувати робити усе, що вам хочеться, і щоб з такою ж наснагою і з таким бажанням ви писали, знаєте, як кажуть, от коли така жага, тоді виходять такі чудові роботи. Тому будемо раді бачити вас ще з новими іншими роботами, які будуть надихати і нас, і наших глядачів. Сподіваємося, що люди так само, як ви, бачачи ваш приклад, зможуть зробити так, а можливо ще краще для себе і для інших. Тетяна Шипова-Наточий, художниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.